Вітаємо в контексті. І до нас знову завітала команда програми «Джем» і наших друзів. Ми раді бачити на нашій програмі. Павло Ваценко, ведучий програми «Джем», бакалавр практичного богослів'я. Захоплюється надією Йова в час трагедії смерті і зубожіння. Анжела Шевчук, ведуча програми «Джем», вважає, що потрібно мати власну думку. Більшість може помилятися. Лукас Пабст, ведучий блогу «Джем», вважає, що надто мало людей дійсно розуміє, що насправді зробив Ісус. Андрій Дрозда, ведучий програми «Джем», вважає, що міцність стосунків між Богом і людиною визначається ступенем її довіри Богу. Хотів би поставити вам одне запитання. Скажу відверто, що воно мене турбувало вже, ну скільки існує ваша програма? 2 роки? Чи скільки? Більше трошки. Чому саме таку назву ви вибрали? Коли вперше переглянув, потім зайшов на сайт телеканалу «Надія», оце слово «Джем» мене викликало асоціації, ну щось якісь більше пов'язані із програмою, там, де кулінарні якісь рецепти нові, ну типу «Джем», «Смак». Можливо, пам'ятаєте, з Макаревичем був вже на першому телеканалі, де колись давно-давно. І коли подивився, що це музична програма, думаю, чому саме так? Напевно, ви краще скажете. Дивіться, ми довго шукали назву, як би це придумати. І ми знаємо, що в музиці є такий класний термін, який називається «Jam Session». Але коли ти називаєш програму «Jam Session», воно трошки буде так сприйматися, ну, не до кінця зрозуміло. Ви знаєте, що таке «Jam Session»? Ні, розкажи. Це коли музика... Ти знаєш. Це коли музиканти збираються, і вони собі сідають і починають грати. Кожен потрошки, і виходить така класна повноцінна мелодія. Або, можливо, ну, і називають вони джемлять, так кажуть. Спонтанно? Так, і... Так, вони спонтанно, але в них є певний багаж свій. Там, і вони зіграні. А от я перепрошую, мене цікавить цей момент спонтанності. Тобто спонтанно – це коли я роблю те, що я до цього часу я не вмів робити. Ні. Чи я все-таки це роблю в тій сфері, де я, в принципі, є спеціалістом? Я так розумію, що це не заплановане якесь дійство, так? Наприклад, ви крута зіграна група. Професійно, ви дали, наприклад, концерт, але потім, можливо, фанати вас десь в коридорі присіли і кажуть, ну забачите нам ще щось. І вони такі, давайте, раз, два, три, чотири. І почався. І що вони починають грати? І вони починають грати Jam Session. Тобто це, можливо, якісь твіри, які для них вже відомі. Давай цей, давай цей. А той, який ми добре знаємо, так? Тобто в нас якісь спогади нормальні з цим твором, так, Андрій? Так, погоджуюсь. Абсолютно погоджуюсь. А ще, можливо, якісь варіанти є? Є ще варіанти. Ну, я ж розумію, що будь-яка назва, вона має бути багатогранною. Так, і ми говоримо, що це такий мікс, як джем, як варення, таке щось, таке солодке, нас теж може. Ага, тобто це чай, це спілкування. Це чай, спілкування, і... приємна атмосфера, гості цікаві, музика хороша, християнська, що ми робимо і як популяризуємо. І ми навіть придумали таку абревіатуру, щоб нормально це було зрозуміло, таке джем. Це духовне живе, експромтне мистецтво. Насправді це так. Духовне живе. Експромтне мистецтво. І до експромту я хотів додати, що я, в принципі, не думаю, що людина, яка просто в цій справі ніколи нічого не робила, і тут раз наступає момент, коли, наприклад, я ніколи не співав, і тут раз я почав співати. Це не експромт. Ага. Це щось таке, це якийсь як дар. Перша спроба. Чудо. Ну, можливо, так. Якщо я цього ніколи не робив і не вмів, в принципі, ну, бо я цього ніколи не робив. А експромт – це коли я, наприклад, я проводжу табори, припустимо, що там програми веду. Я можу, ну, коли мене там раз кажуть, от проведи щось. Я раз стаю і проводжу. Десь колись в мене там, як кажуть, десь в голові є якісь ідеї і заготовки. Але я їх по-новому формую, по-новому роблю, але тими користуюся, тими, що в мене вже колись десь було напрацьовано. Анжела, чи були у вас якісь випадки, коли дійсно ви відчували, що це конкретний експромт? Ну так, звичайно, оскільки я і співаю, ага, для вас і це якісь зрозуміло. Весілля проводили, теж бували різні такі, що треба було щось на ходу придумати. Але мені здається, що також люди відкривають в собі якісь певні таланти, так, але можливо це чудо, так як каже Андрій, що вони ніби не вміли цього до цього часу, але тут раптом відкрили в собі це. Чи це не експромт? Деколи це критичні ситуації або такі поза зоною комфорту, вони якраз спонукають людей відкривати нові грані. Це теж буває. Добре, я дуже дякую. Я припрошую, мені цікаво було відзначити критичні ситуації. Тобто, можливо буде. Тобто, це можливо ситуація, в якій ви раніше просто не перебували. Так. До речі, дорогі друзі, ми хочемо вам запропонувати саме в цей момент, в другій,
частині нашої програми експромтні висловлювання друзів Йова, які потрапили в досить незвичну ситуацію поруч із своїм товаришем, який потрапив в важку ситуацію. Не перемикайтеся, за хвилину ми повернемося в ефір. Дійсно, експромт, як правило, проявляється в якихось таких критичних ситуаціях. І я хотів би, щоб ми побачили також критичність цієї ситуації в тому випадку, коли друзі Йова прийшли для того, щоб провідати свого товариша. Ви колись перебували в подібній? Перебували. Я особисто. Дуже важко щось сказати цій людині. Ну, здається, все зрозуміло. Приходиться просто помовчати або перевести тему, згадати минуле, якось підбадьорити таким чином. Або якось, щоб твої слова якісь були доречні, то хоча б трішечки зрозуміти і поставити себе на її місце якось. Можливо, навіть трішечки помовчати, так? І подумати, що би ти хотів, можливо, почути в той момент. А і саме основне слово – це бути з нею в той момент. Але парадокс в тому, що ми не можемо бути на її місці. Ми можемо собі просто уявляти, як ці людині, але насправді ми не можемо, ми кажемо деколи, я тебе розумію. Насправді ми не розуміємо. Тому що кожного біль, вона є унікальна і вона є така, ну, особиста. Добре, друзі, хочу звернути вашу увагу на таку особливість. Давайте трішки станемо на місце друзів Йова. Скажіть, будь ласка, а за яку відстань вони живуть від свого товариша? Біблія нам дає відповідь на це питання? Кожен зі свого місця. Да, кожен зі свого місця. Це, можливо, сусідній квартал, сусіднє місто, чи трошечки більше, як ви думаєте? Ну, тут названі їх національності. Ага. Значить, десь з інших країн прийшли вони. Тобто, уявіть собі, це той час, коли мобільних телефонів ще немає. Немає. Має пройти час, так? Mm-hmm. Що вони між собою роблять? Ну, спілкуються, комунікують. Так. Домовляються? Вони домовляються і кажуть, треба прийти, і вони прийшли всі разом. Тобто, вони мали почути про проблему Йова. І тоді вирішити прийти. І вони прийшли. Тобто можна так уявити, що десь, можливо, вони і призначили пункт, де збираються всі разом, всі втрьох. І, можливо, навіть по дорозі йшли і... І думали, що сказати. І думали, що сказати. Так. Як втішити. Тут цікаво написано. Хитати головою над ним. От, що означає? Що це означає? Розкажіть, будь ласка. Ми інколи, знаєте, можемо хитати з таким засудженням. Що ж ти, товариш, що таке наробив? Ай-яй, що ти наробив, так. Ну і що нам Біблія говорить, вони підійшли до Йова, ну і відразу почали говорити. 12-й вірш говорить, 2-го розділу. І звели вони здалека очі свої і не впізнали його. Тобто вони щось таке мало уявлені. Тобто кажуть, от вони почули, припустимо, от ми в різних країнах живемо, а вони в країнах, областях. Наш друг захворів. І ми собі, ти уявляєш, захворів, ну він лежить, напевно, йому там руку перемотали, чи ногу перемотали, чи взагалі його всього загіпсували. Я собі йду, якесь маю уявлення. Так само, напевно, вони йшли. Вони прийшли, звели свої очі і не впізнали. Тобто те, що вони уявляли, це вийшло, як кажуть, за межі їхнього уявлення. Так. Мені щось здається, що це єдине, про що вони, може, не домовились. Бо вони навіть, напевно, не уявляли, наскільки погана ситуація. Коли вони побачили, може це так? Тобто це вже експромтом вийшло, так? Вони прийшли, будемо говорити це, але вони прийшли, і вони просто хитають головою. І вони нічого не мають сказати. 12-й вірш говорить, і вони зібралися, щоб похитати головою, це поспівчувати, іншими словами. Тобто біля нього посидіти. Це просто така образ такий, да? Це образно поезія. Скажіть, будь ласка, друзі, а от як ви думаєте, в чому найбільший трагізм ситуації Йова в даному випадку? Що найбільше схвилювало друзів в житті Йова, і з іншого боку, від чого найбільше потерпав сам головний герой нашої книги? Ну, і знову ж таки, звертаючись до книги Йова, написано, «І сиділи вони з ним на землі 7 днів та 7 ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий». Ага. Ну, принаймні, вони, наприклад, вони сиділи і не знали, що сказати. Оцей біль, Лукаса, на вашу думку, от, з вашої точки зору, що це за біль? Це біль різносторонній, всі сфери його заділи. Фізичний біль, моральний біль, і незнання звідки, чого, куди це все йде. Я не знаю, я навіть не уявляю, навіть не можу уявити, напевно, мало хто може уявити глибину всієї болі і страдань. Дуже дякую. Так, ми лише можемо уявити разом з вами глибину болю Йова. Хоча сьогодні в нашому житті ми можемо побачити сучасних Йовів. Ми хочемо запропонувати вам рубрику про сучасного Йова, якому всього-навсього 6 років. Але він має подібні переживання, які мав наш герой. Якщо
Якщо вам здається, що у вас мало друзів, батьки вас не розуміють, ваша кімната виглядає маленькою і старомодною, і загалом ви почуваєтесь нещасними, перегляньте свої погляди після того, як я вам дещо розповім. Батьки 6-річного Лонга з Китаю померли від СНІДу. Сам хлопчик теж виявився ВІЛ-інфікованим. Через це він став вигнанцем для місцевого сільського населення. Хлопчик живе в своїй хатині зовсім один. У нього є город, кури, друг пес і пенсія в 70 юанів, тобто 10,5 доларів або 270 гривень. Місцева школа відмовляється приймати Лонга, пояснюючи це тим, що не гарантує його безпеки, оскільки батьки деяких учнів пригрозили, що уб'ють хлопчика, якщо вони побачать його в класі зі своїми дітьми. Сільський лікар також відмовляється лікувати Лонга, побоюючись заразитися від нього ВІЛ. Хлопчика не хоче брати до себе додому навіть його рідна бабуся. Житло хлопчика – цементний будиночок без вікон, з пічним опаленням і без всяких комунікацій. У свої 6 років Лонг самостійно веде господарство, готує, пере, миє посуд, загалом робить все те, що й дорослі сільські побратими. Держава обіцяє незабаром підвищити пенсію до 100 юанів на місяць, тобто з 10 аж до 15 доларів. Також від держави Лонгу перепадають ліки, які затримують розвиток його хвороби. Дякувати Богу, світ не без добрих людей, і час від часу хлопчикові хтось потайки приносить одяг, старі ковдри або їжу. Наприклад, один чоловік подарував Лонгу 20 кілограмів рису і 5 кілограмів локшини. Бідолашний Лонг, як і всякий хлопчисько свого віку, ганяє м'яча, грає дерев'яним мечем, але частіше зі своєю собакою, який ночує разом із хлопчиком в одному ліжку. Лонг сам вивчився писати і рахувати. Один чоловік приносить йому раз на тиждень місцеву газету, і це єдине його вікно у зовнішній світ. Чи не хочете ви зараз подякувати Богу за все те, що маєте? Як ви думаєте, що найболючіше для цього хлопчика? Те, що від нього всі відхрестились, відмовилися. І йому прийшлося самотужки якось життя продовжувати. Але саме основне, що він продовжує... І ти нічого не можеш зробити, правда? Але він продовжує жити. Він продовжує жити, знаючи, що йому залишилось, напевно, небагато років. Діти, які народжуються, ну, від заражені від батьків, вони можуть заражати інших. А от народжена дитина може до кінця дожити. Просто ще донедавна буквально думали, що він взагалі продається, коли ти руку подаєш. Тобто це 80-ті роки, напевно, я не пам'ятаю. Досить недавно. Ага, ВІЛ-інфіковані, вони... Немає небезпеки. А якщо ти заразився, тоді протягом 10 років ти поступово... Засаєш. Так. Але все одно живе. Цей хлопчик продовжує жити. Доглядає за своїм будиночком, має клаптик землі, на якому вирощує рослини. Тобто життя в нього продовжується, незважаючи ні на що. І, мабуть, так само, як в Йова, всі там навколишні йому співчувають лише і не хочуть з ним спілкуватися. Бо тут навіть і друзі Йова не спілкувалися з ним аж 7 днів. Ну, уявіть, що ви приходите до друга, який хворий, не, можливо, навіть невиліковно, і 7 днів просто... Дивитись на ньому, чи так? Ну, дивися. До речі, я тобі скажу так, що є ситуації, в мене, принаймні, така була ситуація, коли в мого товариша хорошого помер тато. І ми, коли до нього прийшли, ну, ми нічого не говорили, ми просто біля нього стояли. І він потім через кілька днів з нами зустрівся і каже, дякую, що так, ну, мене підтримали. Ми кажемо, ми ж нічого, бо ми реально не знали, що сказати. Сказати, що я тебе розумію, ну, не розумію. Ну, співчуваю оце, але це цього мало. І ми просто мовчали. І ми кажемо, ми ж просто мовчали. Він каже, мені тоді не треба було нічого. Мені просто треба було, щоб ви були біля мене. Дуже дякую, Павло. І в попередніх передачах ми говорили саме про те, що інколи мовчання – це найкраща допомога людині, яка страждає. Тому що інколи можна людину не підтримати, а ранити своїми словами. Але проходить тиждень. І як ми говорили з вами на 5-й передачі, ми побачили, що Йов піднімається і починає висловлювати... Свої думки. Ви пам'ятаєте, так? Ви з нами були? Свою філософію. Що Йов стверджує на той момент? Він каже, що краще тоді такому не народжуватися. Мені треба було не народжуватися, краще б я би загинув, би заснув, як ми тоді говорили. Тобто жити такому не треба. От якщо ми подивимося на структуру самої книги Йова, ми можемо відзначити, що тут є таке досить символічне число 3. Ну, символіки якоїсь особливої немає, але тричі до нього звертаються
товариші. Скільки є товаришів взагалі? Троє. Троє. Тобто скільки звернень до Йова? Дев'ять. Дев'ять звернень. І дев'ять разів їм відповідає. Тобто дивіться, як виходить цікаво, що після того, як заговорив Йов, відразу заговорили і його товариші. Чому так? Ну, деколи буває так, знаєте, ну, я так своєю думкою поділюся, що коли ти мовчиш, інші мовчать, але коли вони почують в твоєму голосі якусь, як кажуть, нотку втраченої надії, тоді вони думають, ага, значить, ти в цьому ключі мислиш. І якщо подивитися перша така мова, там, так, четвертий розділ Еліфаза, він говорить, суть його, що, в принципі, ти шкодуєш, щоб народився, значить, ти десь щось, можливо, зробив. Тому що Бог праведних, він не карає, а безбожників, або які грішників, які посіяли оце все, то воно десь зросло в тобі, і ти, можливо, десь щось не знаєш. Він говорить, хіба не була богобійність твоя за надію твою, за твоє сповідання, невинність доріг твоїх. Він говорить, що, в принципі, ти десь щось там зробив. Подумай. Бо це нереально. Це... Я перепрошую, Плава. Можна сказати, що в друзів Ноя, перепрошую, в друзів Йова є певна заготовка. Тобто, іншими словами, вони по-своєму розуміють, що відбувається в житті людини. Це досвід життя їхній. Досвід життя. Про що він свідчить? Зазвичай, якщо ти робиш добре, то виходять добрі плоди. Якщо робиш погано, виходять погані плоди. Що вони бачать? Що біда. Значить, мало щось з точки зору Йови щось не так статися. А до речі, напевно, в той час існувало так, як пізніше в ізраїльському народі. Якщо ти в тебе все вдається, ти багатий, здоровий, в тебе є велика сім'я, велика родина, ти благословений Богом. Якщо в тебе всього цього немає, значить ти Богом не благословений. То є проблеми, якісь духовні площині пов'язані з тобою. Так, ну така була упередженість. Хоча ми бачимо, що це упередженість того суспільства, в якому проживає. То, напевно, і ці троє друзів, вони також були виховані в такому суспільстві, в якому була оця думка існувала. Ще коротко згадайте, як апостоли питалися, Ісус Христос вилікував чоловіка. Вони спитали, за що йому таке? Пам'ятаєте, що так. Ісус сказав? Я не пам'ятаю слова точно. Сказав, можливо, що не зрішив ні він, ні батьки його. Тобто це взаємозв'язок. А поняття таке дуже тривале було. Люди завжди думали. То добре, друзі, я перепрошую, але давайте ми все ж таки подивимося на поведінку Йова. Так, з одного боку, можна сказати, ну, поставивши себе на місце Йова, що йому було дуже приємно, що друзі прийшли. Ну, приємно. Давайте так. Ви знаходитеся в такому становищі. До вас прийшли друзі. Ви витратили свій час, свої кошти і так далі. Вам приємно чи ні? Звичайно. Приємно, так? Мені здається, що є моменти в житті, як в випадку Йова, що він вже не хотів, щоб його будь-хто бачив в такому стані. Мені щось так здається, бо в нього, здається, була така нестерпна біль, що він не знав, куди подітися. Можливо, але ми бачимо, що вони починають якимось чином підтримувати його своїми способами, так? А Йов починає їм якимось чином що робити? Відповідати. То причому цікаво також, Йов, коли перша його мова, коли його перший вступ, згадайте, він говорив, краще мені не народитися, не жити, сон, це все, краще померти. І коли його підтримали його друзі, ну ту саму ноту, скажімо так, заспівали, пізніше Йов міняє свою думку. Він говорить, надія на Бога, я знаю, що викупитель мій живий. Він пізніше скаже, що він мене підніметь. Тобто, дивно, він говорив, спочатку він же ж почав ту мову. Але потім, коли він почув від них, він ніби прийшли друзі його заспокоювати, а він сам їм дає надію. Він каже, про що ви говорите? Зовсім не так. Йов був тим, хто мав серед всієї цієї компанії, так? Солідних, авторитетних дядьків, мужчин. Це, напевно, була ціла делегація, вони, напевно, займали якісь серйозні садовища і з Йовом рахувалися. Але він був серед них той, хто мав найтісніші відносини. Ніхто з них, можливо, не розумів так Бога, як Йов. І навіть в такій ситуації, коли ти не розумієш, чому Бог допускає в твоєму житті такі речі, він не може, як не все рівно, сказати, що ні, Господь, він... Дуже дякую, Лукасе. І саме це питання на даний момент турбує нас. Звідки в людини, яка обтяжена таким горем, в якої такі переживання, є така сила, така впевненість, коли він не погоджується, коли він має свої твердження і також висловлює свою надію. Про це ми поговоримо в другій частині нашої програми.
Ви знову в контексті. Ми з вами продовжуємо спілкуватися про ситуацію, в якій перебуває Йов. Навколо нього його товариші, і кожен з них висловлює свою позицію. Йов не погоджується. Чому так відбувається? І взагалі, скажіть, будь ласка, чи не, ну, не потрібно нам все-таки прислуховуватися до думки більшості? Три товариші, які, як сказав Лукас, є відомими людьми, вони мають статус, вони мають досвід, вони прийшли, щоб допомогти. Яким чином дати відповіді на питання, які турбують його? Йов не погоджується. Більшість. Напевно, знаєте історію про те, що син зі своїм батьком, напевно, по пустелі десь йшли і з осликом. Йшли вони з боку і зустріли першого чоловіка, який їм каже: «Слухайте, то чому ви такі немудрі? Сідайте на того ослика, ослик де, буде вам легше, поїдете, це не мудро ви робите?» Вони подумали: «Та, певно, так і зробимо». І обоє сіли на цього ослика. Їдуть далі, зустрічається їм другий чоловік, який каже: «Слухайте, та ви якісь мародери, що ви робите? Ви знущаєтеся з тварини, ви сіли двоє на бідного ослика, ви його мучите, встаньте, бо їдьте якось по черзі, чи що?» Вони послухали цього другого чоловіка, і син зліз, і залишився лише батько вверх. Ось, і йдуть вони далі, ну, звичайно, зустрічають третього чоловіка, який каже їм: «Слухай, ну, до батька звертається, що ти за такий батько, твій малолітній син іде пішки, а ти їдеш вверх, і це якось не мудро». Ну, і четвертий чоловік знову ж таки зустрівся. Суть така, про що ви говорите. Не вартує слухати думку більшості чи думок. Тобто більшість все-таки може помилятися. Так. І, дорогі друзі, ми хочемо вам запропонувати дуже актуальний відносно цього питання матеріал. Це серія Discover і назва теми «Чи може більшість помилятися?». Якщо ви хочете абсолютно безкоштовно отримати цей матеріал, вам просто потрібно зателефонувати за номером 0800 30 20 20. Ну, а ми продовжуємо нашу тему, нашу передачу. І все ж таки, повертаючись до Йова, в нас цікавить питання. Скажіть, будь ласка, а звідки така впевненість взагалі? Звідки впевненість в Йові? Звідки взялася ця впевненість, коли ти хворий, коли ти втратив багато що, коли ти, в принципі, маєш мовчати, а ти стверджуєш в якійсь мірі свою правоту і істинність свого підходу, свого бачення? Відносно цього, тут однозначно у нього були дуже хороші і міцні стосунки з Богом. Тому що якщо він не прокляв Бога, коли в нього зникло майно, потім діти, потім дружина від нього пішла, то все ж таки, значить, він знав, що щось Бог для нього запланував, щось Бог керує цим всім. Ну, я перепрошую, Андрію, ви таку фразу вживаєте: «міцні стосунки з Богом». Ну, це поняття таке досить суб'єктивне, ви згодні чи ні? Звичайно, що, от, що ми вкладаємо в це поняття? Що значить «міцні стосунки з Богом»? Можливо, це те, що я ходжу кожного тижня, там, ні, певний день церкву. Що ні, мається на увазі в даному випадку? Мається на увазі, що ти довіряєш Богу. Тобто, ти кажеш: «Боже, покеруй, як буде в моєму житті, я це приймаю». Бог, напевно, ще й говорив з Йовом якось, давав йому відповіді до того, раз він був такий впевнений. Тому що це не буденна ситуація, яка в нас в житті відбувається. Там щось сталося, з роботи звільнили чи ще щось. Тут помирають твої діти, тут в тебе нічого не залишається. А все одно ти віриш, довіряєш Богу. Ці стосунки перевіряються в цій ситуації. Так, я бачу, Лукас має своє бачення відносно цього питання. Духовні стосунки. Я згадав таку фразу, вона так звучить англійською, я зараз прикладу. Uh-huh. You call it religion, I call it a relationship. Uh-huh. Що багато ця, якби, їхні переконання, вони заключаються всього-навсього в релігії, в якихось обрядах, в якихось треба помолитися, щоб традиція, все було добре, там традиції, то-то все. Але насправді, для чого Бог нас створив? Для стосунків. Якщо немає стосунків, немає живої довіри, поняття Бога взагалі. І з часом, коли ці стосунки зароджуються між людиною і Богом, з часом вони стають все міцніші, міцніші, і Бог відкриває себе, свою природу. І Йов мав на дуже високому рівні відчуття і розуміння, хто такий Бог, його корінь, його любов. Він розумів, що там Бог, він абсолют, Бог є любов. І навіть оці всі речі його не змогли звести з таких... Зламати. В університеті я вивчила такий вираз – дивитися на щось крізь призму. Угу. І якщо ти маєш відносини з Богом, то ти на будь-які проблеми, які тобі зустрічаються тут на землі, дивишся крізь призму великої боротьби, і тобі зовсім по-інакшому все сприймається.
Я думаю, що Йов користувався цим крізь призму, дивився. Добре. Тобто це якийсь особистий досвід, так? Не просто визнання Бога як абсолюта, який є, а Бога, який близький, так? Який знає всю твою сутність. До речі, дуже дякую. Я запрошую вас відкрити Біблію, 13 розділ книги Йова, 16 текст, щоб трошки скоротити час. І це мені буде спасінням. Бо перед обличчя його не підійде безбожний. Що він стверджує в даному випадку? Це також аргумент з точки зору Йова, чи не так? Він каже, що перед обличчя Боже не підійде безбожний. Що він хоче сказати таким чином? Він говорить таку дійсно правильну річ. Тобто людина, яка безбожна, яка робить зле в Господні очах, вона перед обличчя не може підійти. То вона загине. А якраз чому вона не може підійти? Може, вона скривається, як Адам втік після того, як він. Він, де ти, Адам? Так, Бог його шукав. Так, людина починає скриватись, вона щось не так зробила, вона це знає. Я перепрошую, тоді ви хочете сказати, що Йов в якійсь мірі є святою людиною, безгрішною? Дивіться. Що таке святість? Святість – це відокремленість, він був відокремлений для Бога. Він був грішний, але він був щирий в своїх сповіданнях гріхів. Тобто ми читаємо, коли були живі його діти, він приносив жертви за своїх дітей. Тобто Йов, він не був безгрішним. Але він свою гріховність показав: Боже, я грішний, прости мене, я ось приніс жертву, я вірю в те, що має прийти Месія, який помре за мої гріхи. Розумієте? Праведник, він грішить, але він піднімається. А грішник, він грішить, грішить і не піднімається. Анжела, взагалі безгрішність – це стан чи це просто особливість взаємостосунків з Богом, так говорить Павло? Як ваша думка? Безгрішність? Так. Це про кого? Це як? Це про Йова. От в даному випадку це Йова, це його відчуття, це наслідок чого? Я не думаю, що це називається відчуття безгрішність. Це відчуття? Відокремленість якась така. Якась відокремленість, так? Так. Тобто відчуття, що немає нічого прихованого від Бога. Можна так сказати, що Йов немає нічого прихованого від Бога? Він має перед Богом чисто. Він каже: Боже, ось я такий, от я в мене нічого немає перед тобою. Правильне усвідомлення подій, що відбувається, так. Правильно? Тобто перше, ми сказали, це особисте переконання, особистий досвід Йова. І друге, це те, що ви також цитували із Біблії, це пов'язано із розумінням Бога. Скажіть, будь ласка, а яке взагалі розуміння Бога на той момент, пам'ятаєте, ми говорили про прогресуюче откровення, мав Йов? Що він взагалі знав про Бога, про спасіння, про прощення і так далі? Що для нього було відкрито на той момент? На момент 13-го розділу? На момент життя Йова. Ні, бо дивіться, бо можна так сказати, що на момент 13-го розділу в нього було одне розуміння. Але коли ми читаємо до кінця, в нього вже стає, він вже підріс. Він вже на момент розмови із своїми товаришами. Він каже: Бог дав, Бог взяв, хай буде благословене його ім'я. Тобто Йов розумів, що все від Бога, і вся земля належить Богові. Бог хоче дає, хоче забирає. От таке в нього було таке розуміння. Але він мав всю надію, що в кінці вже потім, коли бачимо, він каже, що але мій викупитель живий. Живий. Тобто я хай там буде що, але я знаю, що він мене підніме з порху. А що було взагалі символом викупителя для Йова в той час? Як і всіх, як і у всьому старому заповіті, це був ягня, яке приносили в жертву. Оце був символ. Символ цієї, це було, можливо, може так грубо сказати, що це було втілення віри. Але вони так виявляли свою віру і надію в те, що прийде справжній. Виявляли? Так, виявляли. Розуміли? Так. У всій повноті? Не всій повноті. Звичайно, що не всій повноті, тому що... Воно навпаки, це є процес, під час якого людина занурюється в зміст цього процесу. Тобто, деколи Бог дає допоміжні засоби для того, щоб людині легше було сконцентруватися на тому, що мається на увазі. Але бачите, наприклад, Йов, він приносить жертви. Аврааму, пам'ятаєте історію з Авраамом? Коли він взяв Авраама і каже: принеси свого сина в жертву мені, піди на гору, скільки днів ти будеш жити, і взяв Авраам, вирішив тоді принести його в жертву. Тобто кожному Бог відкриває цю надію оцього Спасителя, тоді ми говоримо відкриває, бо нам зараз легше. Ми то справді знаємо, що прийшов Ісус, помер за кожного з нас. Вони ж того не знали. Мене і цікаве це питання. Андрію, скажіть, будь ласка, чому Бог в якійсь мірі приховав цю вістку за певними образами?
Невже він не міг якимось іншим шляхом відкрито сказати, що відбудеться? Чому саме так? Це дуже цікаве питання, і мене воно теж цікавить. Ну тоді давайте разом відкриємо з вами Біблію, тому що ми говоримо про те, що записано в Слові Божому. Це послання від апостола Павла до римлян. Ви знаєте, що була така церква, і в 16 розділі ми разом з вами давайте прочитаємо 25 і 26 текст. Я думаю, що саме цю думку стверджує зараз апостол Павло. А тому, хто може поставити вас міцно, згідно з моєю Євангелією і проповіді Ісуса Христа за об'явленням таємниці, що від вічних часів була замовчена, а тепер виявлена і через пророцькі послання, а з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах провіщена. Лукас, ви звернули увагу, що щось було приховано все-таки чи ні? Угу. Написано, що вона була замовчена, якась таємниця. Бог її замовчав. Євангелія написано. Євангелія, так? Так. Тобто щось було сказано, але багато що було замовчено. Приховано. Добре, дуже дякую. Дійсно, ми бачимо в Біблії, що істина, ця таємниця, була за давніх часів замовчена. Тобто про неї можна було дізнатися, але набагато важче. Щось потрібно було вірою побачити. Я хочу, щоб ви звернули вашу увагу на екран. Звичайно, Бог не мав наміру якимось чином здивувати людство, чи не так? Мабуть, були якісь інші причини того, що на початку не все було відкрито і не все було зрозуміло. І лише ми, люди, живучи в останній час, ми дійсно розуміємо всю велич, глибину і силу цієї вістки. Але чому все так? Одно Бог здивував. Тому що ми бачимо реакцію публіки. Так само, схожа реакція була і в Новому заповіті, коли вістка відкрилася. І як все почало швидко змінюватись? Апостоли несли вістку, люди приймали, який ажіотаж піднімався. Так само, як тут. Було ніби, що ну, спочатку не зрозуміли зовсім в старому заповіті, що цей старий, скажімо так, літня людина хоче нам тут показати. Але ставши на скейт, вона показала, і люди побачили, і ну, дивувалися. Так само, саме і зараз відбувається, коли людина для себе відкриває Бога, відкриває план спасіння, відкриває те, що вона має шанс на спасіння. І все-таки обідно, що більшість людей, вона все-таки так і не має цієї інформації, можливо, не розуміє. Тобто вона ця інформація, думаю, закрита на даний момент. Навіть і сьогодні, в принципі, дуже мало людей розбирається справді, що Ісус Христос для всього людства зробив. Тобто я... Так, цікаво, якраз я хочу в контексті книги Йова. Йов, в принципі, він ну не мав би говорити про надію, він не мав би говорити про те, що його викупитель живий, про те, що про свою віру. Тому що всі обставини, ну навколишні, які склалися, вони показували, що він мав би просто проклясти Бога і померти, як говорила дружина. А ми бачимо, що дійсно, можливо, він не бачив всю картину, він не знав, як тому воно має бути, можливо. Але він точно знав, що в нього в серці живе віра і живе надія в того Бога, в якого він вірив, який воскресить його останнього дня. Можна взагалі сказати, що Йов, він є гарним прикладом сьогодні для нас. Хоча навіть сильний для характер. Нас ми маємо сьогодні набагато більше інформації. Ця вістка перед нами відкрита у всій величі. Йов і є конкретним прикладом. Є конкретний. Можна. Тому що на нас має вплив і думка друзів часто дуже. А це така міцна людина була, міцна в надії і міцна в тому, в що вона вірить. Вона знала, що вона вірить. Це ну, я заздрю таким людям, от саме таким людям. Дорогі друзі, ми сьогодні мали дуже
актуальне, цікаве спілкування. Скажіть, будь ласка, от які враження для вас, які висновки ви особисто кожен зробив для себе? Не знаю, я взагалі, коли роздумую над такими історіями, над якими сьогодні роздумували, розумію, що твоє життя насправді трошки краще. І завжди в будь-яких ситуаціях потрібно покладатись на Бога. Ну, я, мабуть, підмічу те, що дійсно більшість може помилятись, твої друзі можуть помилятися, твоя сім'я, але чим міцніші стосунки з Богом, тим більш незалежний ти від неправильних думок. Ну, я відчуваю сьогодні особливо перевагу від того часу, в який ми живемо. Тому що тоді не розкритий буде кінця план спасіння. Ми це все знаємо, усвідомлюємо, і нам набагато легше, ніж Йову в його час спілкуватися з Богом і довіряти йому. Ви знаєте, кажуть, що надія помирає останньою, а надія на Бога не помирає ніколи. Як багато ми маємо переваг дійсно сьогодні. Ми запрошуємо тебе, дорогий друже, залишайся в контексті разом з нами. До зустрічі в ефірі.